Чи готові полтавці до цифрового телебачення? Вже понад два тижні без аналогового живуть кияни та мешканці Кропивницького. З вересня схожа доля чекає на всю Україну, за виключенням Донецької та Луганської областей, а також Криму і територій, прилеглих до них. Аби дізнатися, чи готова до такого переходу Полтавська область, селекторну нараду провели в обласній державній адміністрації. Серед присутніх – адміністрація обласних телеканалів та представники телевізійних провайдерів. Останні стверджують, що до переходу на цифрове мовлення населення готове. У більшості вже є тюнери. Тих, хто ще не придбав собі приставку для Т2, представники провайдерів просять не зволікати. Наголошують і на тому, що один тюнер забезпечить сигнал для одного телевізора. У Полтаві з вересня глядач зможе дивитися 33 канали у високій якості. Серед них і місцеві. На сьогодні телеканал «Місто» отримав ліцензію на мовлення у цифровому форматі в області. Для інших всіх компаній місцевих, і не тільки місцевих, які не мають ліцензії на цифру, мають тільки на аналог, я думаю, що буде продовжено термін. Зараз такі пропозиції розглядаються, але остаточне рішення ми побачимо в подальшому. Ну, в ідеалі, звичайно, всі повинні перейти на цифру.